Христос Воскрес, дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі Живого Телебачення у програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософсько-богословського факультету Українського католицького університету, і моїм завданням є допомагати вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я хочу, щоб ми звернули нашу увагу на текст в другій книзі Самуїла, в 6 главі, 6 по 7 вірш, де ми читаємо дуже коротку згадку про те, що під час перенесення ковчегу Господь дуже сильно вразив Узу, тобто ударив його, і він там помер, за те, що цей торкнувся ковчегу. Отже, текст говорить наступне. «Як же дійшли до току Нахона, Уза простягнув руку до Божого ковчегу і вхопився за нього, бо волили його, нахилили. Та гнів Господній запалав на Узу, і Господь ударив його там таки за цю сміливість, і він помер там коло ковчегу Божого». Очевидно, що багато читачів Біблії природньо питають, чому Уза, який намагався захистити Божий ковчег від пошкодження, так, коли віл оступився і ковчег похитнувся, заслужив на таке покарання. Очевидно, що ми мусимо пам'ятати, що цей ковчег свого часу захопили філістимляни, потім вони його спровадили в землю Ізраїля, і Давид хотів його перенести у своє місце. І, очевидно, тут ми чуємо про намір Давида, який є добрим і шляхетним. Він хоче, щоб ковчег Господнього завіту стояв у цьому місці, де він царює. Уже тепер царство його зміцнилося. І ми, очевидно, питаємо себе, ну, а чому Уза мусив за це все потерпіти, якщо у нього були такі добрі наміри? Для кращого розуміння цього тексту добре є прочитати 3 попередні вірші на початку 6 глави, з 1 по 3 вірш. І там є сказано: «Ще раз зібрав Давид найдобірніших мужів у Ізраїлі – 30 000. Тоді Давид і все військо, що було при ньому, встали і пішли в Ваалу Юди, щоб перенести звідти ковчег Божий, який названо іменням Господа сил, що покоїться на херувимах. Поставили, отже, ковчег Божий на новий віз і вивезли його з дому Авінадава, що був на горбі, а проводжали воза сини Авінадава Узай-Ахіо». Отже, раніше, коли Давидові була потрібна якась порада, наприклад, коли була небезпека для існування цілої нації, наприклад, через навалу філістимлян, то Давид, як ми читаємо в Писанні, завжди питав Господа. На жаль, на початку 6 глави 2 книги Самуїла ми не зустрічаємо цих слів. Натомість в паралельному тексті, який представлений в першій книзі Хронік, в 13 главі, з 1 по 14 вірш, згадано, що Давид радив раду з тисячниками, з сотниками, з усіма начальниками. Отже, Давид тут вдався до поради своїх, скажімо так, найближчих. Він вже поборов всіх своїх ворогів, а, очевидно, з Богом не радився. Очевидно, що з тими людьми, з якими він радився в цій справі, не було жодної потреби радитися, тому що тут ходило про справи Божі, які Давид, як Божий помазаник, мав полагоджувати з Богом. Що є цікаво, що і Давид, і, очевидно, син цього Авінадава Уза, так, вони знали, що в книзі чисел з 5 по 6 вірш 4 глави є чіткі інструкції, як переносити Божий ковчег. Господь сказав: «Коли табір вирушатиме, Арон та сини його ввійдуть, спустять внутрішню завісу та вкриють неї ковчег свідоцтва, і покладуть на нього покривало з борсучих шкур, і розстелять на ньому багряне простирало, та й посовують у нього носила. Отже, ми читаємо, що тут треба було накрити ковчег покривалом, бо людина не може бачити Бога чи щось прямо пов'язане з Ним, як в даному випадку цей ковчег. Так? Щоб, для чого це? Щоб вберегти оцю Божу інакшість, як біблійною мовою Божу святість, оту Божу відмінність від усього цього, до чого ми звикли, і, очевидно, також вберегти від якогось необаченого втручання. А потім, як ми читаємо в 7 главі, 9 вірші книги чисел, це цей ковчег, в який мали бути встромлені такі носила, мали переносити на плечах. Бог, очевидно, ясно висловив про це свою волю, проте, як ми бачимо, у Давида була якась своя ідея, яку він, на жаль, перейняв у язичників філістимлян. Він вирішив, як ми читаємо в 3 вірші 6 глави, поставити цього ковчега на новий віз, хоч Бог ніколи не заповідав перевозити ковчег на возі. Це був, очевидно, людський винахід, який прямо суперечив Божому велінню. Чому? Очевидно, тому що Давид, напевно, запоморочений якимись своїми успіхами, трошки, знаєте, скажімо так, почав втрачати відчуття отого святого, що, очевидно, також і передалося тим, які були поруч з ним. Господь, однак, скажімо, явно наголошував в Писанні, що навіть сини Кегата, тобто та родина, якій було призначено переносити ковчег, має зробити саме так, щоб не торкатися святих речей і від того не повмирали, як ми читаємо в 4 главі, 15 вірші книги чисел. Навіть якщо Уза, припустимо, не був одним з синів Кегата, чи навіть не був левітом, він все одно мусив знати про веління Божі, які є чітко висловлені у 4 і 7 главах книги чисел. І, очевидно, він мусив знати, що Боже Слово не є щось, що можна ігнорувати. Цікаво, що Бог не запалав гнівом на філистимлян, які згрішили, коли торкнулися ковчега і використали для його перевезення новий віз. Від них, власне, цю практику взяв Давид. Адже особливе Боже откровення не було для них доступним. Бог об'явився Ізраїлеві, а не філистимлянам. І тому, як ми бачимо, Бог є милосердніший і вирозуміліший до тих, які не знають Його закону. Але це не означає, що Ізраїль мав не слухати Бога. Те, що Бог вирозумілий і милосердний, ми можемо побачити, наприклад, слів Ісуса в Євангелії від Матея в 11 главі з 23 по 24 вірш, де Він каже, що Содому і Гоморі буде легше в день судний, тому що вони не бачили, скажімо, тих чудес, які Ісус чинив в Капернаумі, бо якби бачили, то вони би покаялися, каже. А так, каже, вони не бачили, і їм буде легше. А от мешканці Капернауму бачили і не змінювали своє серце. Уза, очевидно, як і Давид, мав чисті помисли, правдоподібно, але він, як і Давид, знехтував Божим Словом. І, очевидно, один гріх провадив до іншого. Писання постійно наголошує, що Бог є святий, і Він є відмінний від нашого, всього того, що нас оточує. І тільки з свого великого милосердя і любові Він наближується до нас для того, щоб нас освячувати. І тому Бог для того, щоб виховати народ у розумінні того, до чого вони повинні стриміти, чітко розділяє в Старому Завіті святе і профанне. Профанне буквально означає те, що є перед храмом, тобто те, що не є в прямій присутності Божій, а народ мав освячувати себе, щоб наближатися до Бога. Отже, своїм чинком Уза, скажімо так, спрофанував цю Божу святість, пов'язану з ковчегом, і відтак знеславив самого Бога. Епізод Узою можна протиставити філистимлянам, про яких згадується в першій книзі Самуїла в 6 главі 9 вірші. Ці необрізані язичники також торкалися Божого ковчега, коли перевозили його з міста в місто по території, до речі, нинішнього сектору Гази. готуючись відіслати ковчег на возі назад до Ізраїлю. Але їх не навчили знанню святих речей, і тому, очевидно, до них були абсолютно інші вимоги. Хоча, як ми читаємо, коли вони побачили, що на це приходять до них кари за те, що вони захопили ковчег Господній, то вони влаштували абсолютно неприродний експеримент. Вони взяли двох корів, які щойно отелилися, замкнули їх телят в оборі, запрягли корів до нового візка і пустили їх, щоб побачити, чи ці корови, попри всі тваринні, материнські інстинкти, попрямують назад у землі філістимлян. А якщо не попрямують, то означає, що це рука Господня спричинила всі ті болячки на народ. І, очевидно, цього не сталося. Вони побачили, що тут є Божий палець. І навіть ці люди, будучи язичниками, в якійсь мірі достатньо відчували цю Божу святість. Ще один приклад того, що ми називаємо таким, знаєте, профанацією цього божественного, можна побачити у стислій згадці книги Левіт в 10 главі з 1 по 3 вірш, де ми читаємо про Надава і Авігу, котрі, як каже Писання, перенесли перед Господом вогонь негодящий, якого він їм не заповідав. Ми не знаємо, що тут було конкретно, чи тут не так вони запалили ті кадильниці, чи щось не було на належному місці, чи вони не були приготовані. Ну, тут не будемо спекулювати. Але переступ синів Аарона був непересічний і невипадковий, зате вони також були, очевидно, скарані. Тому що вони, знаючи те, що мають робити перед обличчям Господнім, якось ці речі просто собі ігнорували. Книга Левіт, ще раз кажу, каже, що принесли перед Господом вогонь негодящий, якого Господь їм не заповідав. Отже, тут йшлося про якесь таке дуже поважне занедбання. Як нам робити висновки з цього тексту? Передусім, нам треба розуміти, що Бог святий, а ми є звичайні смертні люди. І оце велике до нас Боже благовоління є, власне, виявом Його доброї волі, Його благовоління. Ми просто земля і порох, які Він наділяє своєю великою любов'ю і, очевидно, ділиться з нами чимось тим прекрасним, вічним, вкладаючи в нас свій образ і свою подобу. І це, очевидно, повинно викликати в нашому серці належне ставлення до Бога, до святих речей. Ми не можемо ні взивати Його ім'я даремно, ні клястися Його ім'ям, знаєте, чи з доброї причини, чи не з доброї. Мусимо розуміти, що Він записав нас у себе на долонях, але ці ж долоні задля нас були пробиті на Христі, якщо ми так можемо це антропоморфізм застосувати до оцього пояснення тих текстів старозавітних через спасенне діло Христа в Новому Завіті. Але це не означає, що ми можемо вдаватися, знаєте, до такого ставлення до Бога, знаєте, на короткій нозі. Ми не можемо профанувати те, що є святе, ми не можемо ігнорувати те, що ми є незрівнянно менші від Бога. Старий Завіт – це є духовна подорож, здеградований через гріх людини назад до Бога, щоб, усвідомивши грандіозність, велич і незбагненність Бога, відкрити також у Бозі, власне, план для свого власного життя, усвідомити свою власну гідність, усвідомити, що все те, що Господь поставив перед нашими очима через своє слово, спонукає нас до святості, до інакшості, до росту. Ми не можемо деградувати, і навіть коли деградуючи, не можемо опускати Бога на рівень нашої деградації. Отже, святість Бога є, з одного боку, запрошенням до участі в тій святості, з другого Бога пригадкою про те, що ми повинні цю святість навчитися шанувати. Народ, який через гріхи, плоті і інші немочі, пов'язані з гріхопадінням, очевидно, дуже сильно деградував, часто втрачав оце найважливіше – відчуття пошани до божественного, відчуття пошани до святого, відчуття пошани до життя, до гідності від так іншої людини. І тому, вчитуючись у ці тексти Старого Завіту, в яких Господь так дуже поволі і терпеливо виховує цей народ, ми бачимо, що це все відбувається задля нашого добра. Бо якщо в нас немає відчуття пошани до Бога, у нас не буде пошана до наших батьків, у нас не буде пошана до тих, хто є слабкі, у нас не буде пошани, врешті, до гідності іншої людини і загалом до таїнства життя. Сучасна культура, яку святий Папа Іван Павло ІІ назвав культурою смерті, це показує, що людина, не маючи страху Божого, благовіння перед життям, перед таїнством, може вбивати іншу людину, перекреслювати існування на догоду якимось своїм, знаєте, похотям і пристрастям і так далі. Нехай ці тексти не відлякують нас, але спонукають нас до усвідомлення того, що Божа святість є також закликом до нашого її пошани, для того, щоб, шануючи Бога, ми навчилися шанувати тих, хто носить у собі образ і подобу Божу. Щиро дякую за вашу участь у наших ефірах. Хай вам щастить. Христос Воскрес!